Україна Росії не партнерка, якщо стане асоційованим членом Євроспілки. Таку заяву на телеканалі «2 Росія 24» зробив радник президента Сергій Глазьєв. Можновладець пояснив, що наплив європейських товарів через український кордон змусить впровадити імпортні мита. А якщо ті не відповідатимуть стандартам, то це загрожує Україні вилученням із зони вільної торгівлі з митною спілкою. Нагадаю, говорити про наслідки підписання Україною угоди з ЄС учора Миколу Азарова запросив до себе в заміську резиденцію Дмитро Медведєв. Розмовляли 2 години, але про підсумки ані пари з вуст. Ми не розуміємо, зачем Україна добровольно віддає свій суверенітет Брюсселю, відказуючись від співпраці з нами на преференціальних умовах, відказуючись від участі, по суті, в таможенному союзі. Це катастрофа для України, це великий удар для нас. Ми б всіми силами хотіли б цього збіжати.